Нефартовий день. Професійний футбольний клуб «Львів» у 25-му турі прем'єр-ліги України зазнав поразки від «Дніпра-1». Попри статус господарів, свій поєдинок «Сині-золоті леви» провели в гостях у Дніпрі. Через те, що стадіон «Україна» у Львові закритий на карантин. Розпочався матч з обміну небезпечними моментами. Все ж першими відзначилися львів'яни. На 31-й хвилині бразилець Шина влучив ударом у лівий кут і відкрив рахунок 1-0. Ще до перерви дніпряни відновили паритет. Ворота Богдана Сарнавського розстріляв Андрій Цуріков. Під завісу матчу захисник дніпрян збив Ярослава Богунова у власному карному майданчику. Але рефері проігнорував цей епізод. Втім, останнє слово було за номінальними гостями. На 87-й хвилині Олексій Хобленко пробив за меж штрафної площі у лівий кут. Богдан Сарнавський до м'яча дотягнувся, але врятувати свою команду не зміг. Тож у підсумку 1-2. Поразка АФК Львів. Я вважаю, що результат... Вважаю результат незакономірний, тому що так, як судив сьогодні пан арбітр прем'єр-лізі, це не те суддівство, на яке заслуговують обидві команди. Як не крути, ми приїхали тисячу кілометрів у Дніпро, і людина у формі з трьох потенційних пенальті не призначає жодного. Рахунок 1-2 на табло, і ми їдемо додому. Ми створювали тиск на слабкі місця Дніпра-1, працював наш план на гру. Тактично також ми добре діяли. Були ігрові моменти, у яких ми низько сідали в оборону, на це є причина. Далека дорога вдома. Нам було важко. Після 25-го туру Львів посідає 9-ту сходинку в УПЛ із 20 заліковими пунктами. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.